Машиніст-обхідник турбінного устаткування – це одна із семи професій, які цього року випробовують свої сили молоді спеціалісти у конкурсі фахової майстерності. За звання кращого боролися 12 працівників другого турбінного цеху Рівненської АЕС. Всі вони обхідники, машиністи-обхідники турбінного устаткування з 6-ї групи. Хлопці йдуть з бажанням показати свою майстерність, свою вправність і свої знання. Ці хлопці дуже професійні, відносяться до своєї роботи, розвиваються, показують доволі високий результат. Олексій Смолянський каже, що мета конкурсу профмайстерності – не лише визначити кращого фахівця, а й допомогти молоді реалізувати себе та стимулювати її до професійного розвитку. Це можливість підвищити рівень кваліфікаційної підготовки, вдосконалити свою майстерність та поліпшити продуктивність праці. Хлопці дуже активно приймають участь, призери готуються завжди дуже добре до галузевих конкурсів. Минулого року наш хлопець зайняв друге місце на галузевому конкурсі професійної майстерності. В ході конкурсу учасники демонструють свої теоретичні знання та практичні навички. Теоретична частина складалась з більше 30 питань щодо роботи по цій посаді. Це охорона праці, пожежна безпека, правила і норми з ядерної безпеки і, відповідно, правила технічної експлуатації обладнання, яке входить в їхню сферу обслуговування. В практичній частині хлопці описували одну з важливих процедур з обладнанням, яке входить в зону їхнього обслуговування. Оцінювали конкурсантів представники адміністрації цеху, навчально-тренувального центру, первинної профспілки організації РАЕС та організації молоді підприємства. Як зауважили судді, учасники із завданнями впоралися швидше відведеного часу. Декілька конкурсантів випробували свої знання та вміння вперше. Для інших це була чергова нагода підвищити професійну майстерність. Це вже моя третя участь на даному конкурсі. Даний конкурс завжди допомагає підвищити свій рівень кваліфікації, також повторити звання. Це дуже хороша передпідготовка, я вважаю, до роботи. Це конкурс, це все ж таки якесь змагання, тобто є інтерес, звичайно. Третій рік поспіль бере участь у конкурсі професійної майстерності і Євгеній Самко. На Рівненську АЕС прийшов 2021 року. До професії атомника завжди ставився із прихильністю, адже знає про неї від батька, який також працює на підприємстві. Я закінчував Київський політехнічний університет. Після навчання в інституті, після 6-го курсу, я пішов працевлаштовуватися на Рівненську станцію. Мені дуже сильно подобається робота. Кар'єрне зростання тут є, завжди можна розвиватися по даній сфері. Дуже чудовий колектив. Для того, щоб розвиватися, каже, потрібно завжди йти вперед. А конкурси професійної майстерності є хорошим стимулом для особистісного розвитку. Це можливість удосконалювати нові навички та знання і до того ж кар'єрно зростати. Цього року за результатами конкурсу Євгеній став бронзовим призером. На друге місце посів Олег Семенюк, а абсолютним переможцем серед машиністів-обхідників турбінного устаткування став Андрій Підлісний. Він же і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому етапі конкурсу профмайстерності, який відбудеться на Південно-Українській АЕС у жовтні. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРС для 12-го каналу.